пам'яті воїнів. Одразу 12 полеглим мешканцям села під печери відкрили анотаційні дошки біля пам'ятника Степану Бандері. Меморіальні знаки встановили загиблим військовим Тарасу Вавилу, Мирославу Остап'юку, Петрові Ящуку, Володимиру Бойчуку, Євгену Велянику, Юрію Свораку, Володимиру Гречанику, Ігору Грицєву, Роману Свораку, Володимиру Пилипіву, Василю Свораку та Роману Костіву. Це не просто анотаційні дошки нашим односельчанам, воїнам, героям. А ми хочемо започаткувати тут сквер пам'яті всім героям, всім людям, які боролися за волю України, за її незалежність і віддали найдорожче своє життя. Тому тут, в центрі села, біля пам'ятника Бандерам, якраз буде і такий сквер планується, де ми поставимо тут ще могилу січовим стрільцям. Це все в найближчих планах. Серед родичів полеглих воїнів – дружина Володимира Гречаника. Ольга розповідає, він добровольцем пішов захищати Україну. Був головним сержантом мотопіхотного взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 12 травня 2022 року під час артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку. З перших днів був на території зіткнення, на нулю. В Запоріжжі пройшло 2,5 роки, але все рівно для нас це дуже важко, дуже тяжко, час не лікує. Сьогодні я прийшла на відкриття анотаційної дошки і щиро хотіла би подякувати усім, хто причетний до цього відкриття. Мама загиблого Тараса Вавила зі сльозами на очах згадує слова свого сина. Казав, що готовий загинути за Україну. 16 травня 2023 року старший сержант поліг поблизу населеного пункту Званівка на Донеччині. Він воював з самого початку в АТО. Він був 1,5 року воював. Там потім був деякий час відпустки, потім, як почалося повномасштабне вторгнення, він, будучи вже, бо він пішов на службу за контрактом, підписав був контракт і, будучи вже на службі, пішов на захист нашої батьківщини. Тарас, він був дуже такий справедливий, він йшов за народом, він дуже любив Україну. Гідно вшанувати і зберегти пам'ять про кожного захисника – це сьогодні обов'язок усіх українців, наголошує міський голова Руслан Марцінків. Це величезна ціна української держави. Немає села нашої громади, де немає загиблих чи пропавших безвісті. І наш обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять. Я дякую селу Підпечери, що в такий спосіб, в такій алеї вшановується пам'ять героїв. Ви є другим селом нашої франківської громади, яке зробило саме таку алею слави. Я вам щиро вдячний, що вдалося це зробити і сьогодні освятити. Бо пам'ять – це найважливіше. Нагадаємо, у березні такий меморіал пам'яті відкрили і у селі Братківці. У сквері обеліск освятили анотаційні дошки 10 полеглим захисникам. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.